сім до нам приходить. Ну я падаю десь тут, але можна человек знал, что нету пути назад, что руку ему не подаст,
Никто из его друзей, что он в их глазах погас, как сотни былых огней. Он знал, что он все сказал, что больше не будет слов, о смерти своих знал. Я думаю, был готов. И слился он вдруг со тьмой, растаял, исчез, истлел. Никто не крикнул постой, никто не бежал в свет. Горел лишь один фонарь, такой у него крок. Стоял холодный январь, от нас уходил Бог. Після слова друзей, ну, там, і вдалося, мені здалося, що мало бути слово гей, мало бути, ну. Наскільки мені відомо це слово на другу, я буду слово. Жаль. Дівчинка, передайте, слухає різну музику.
гарматні залпи, гарчання, надгучні завивання мотору. Вона ні багатий внутрішній світ і буденні домашні турботи. Вона думає о нього у різних ключах. Наприклад, чи вирвав той приклятий от браску, чи не прирік вище на короткочасні у дробні мати. Або чи не цілує чужі губи, когда вона не снів. У її голові рояться глибокі філософські думки. Вона, можливо, кандидат наук, а іноді доктор. Вона переживає високі почуття і знає, як змінити світ на краще. На конкурсі краси вона знала б, що сказати, а чи не було б це, а стала вістом бічусу. Вона скромна прикраса світу, дитят зайва. Часом вона брейвік у спідниці, але для всіх у цьому Богдані на залі Мерседесі вона дівчинка передайте, що сидить у маршрутці попереду. Щодень різна, іноді навіть я. Я дуже поганий поет, я все мені пішов більше просто.
истину. Невыносимое нужно выносить из себя свершившееся. Из души, из сном, из песен, из сердечных порывов. Иначе порывы станут срывами. Иначе песни станут срывами. Сны – бессонницы, душа – смертница. Якщо найбільше 2 секунди нічого не знайду, то буду читати хтось інший. Раз-два. Там був прикольний рядок, типу, невыносимое нужно выносить. Це круто, типу. Це прекрасно. Зараз до цього рядка хоч якась історія, так? Дякую. Давайте без помощи, кажем, мы его попросили. Давай, помоги. Печінське питання,
Богдановичу. Ну що ти сказала? Вірша. Ну, знаєш, я теж займала такі проблеми, коли читала казки з 1-4 класу. Потім ти виросла. Про поганих панів. А потім вона написала далі. А тобі... Так, 17 років. 18? Про комодельну. Я знаю про кого. Ви, звичайно, замовкували, і на соціальній психології ми аналізували даний вірус з точки зору утворення яких нових правил у малих соціальних групах. Я сказав, ну, ресоціалізація. Буквально, слухайте, просто питання. Ідея першого вірша. Я хочу, щоб було повстання. Я вважаю, що повинна бути не поезія слова, а поезія тіла. Дякую. А ще одне питання до третього вірша. Яка мораль? Мораль, яка мораль? Чи обов'язково повинна бути мораль? Ні, чому, я можу повторювати. Я прочитаю. Я думаю, якщо це не всім цікаво, то потім можна подалі говорити, не витрачати час. Ні? А що, питання задавати, що не можна? Так, все, ми вже переходимо до лайну. Ти почула відповідь? Добре, ідея третього вірша у тому, що якщо хтось робить себе виключним, то саме тими штуками, якими він ніби відділяє себе від іншого, ті ж самі штуки, його потім покарають. Якщо ти кажеш поет такий класний, то потім твоя ніби ця перевага, звичайно, вона тобі аукнеться зовсім іншим боком. Я зрозуміла. Якщо ви говорите... Господи! Ти не знаєш, що ви зрозуміли? І можна ще не хочу. Дай я скрив. Ось я не хочу. Так, будь ласка. Кать, ти сам знаєш, які в тебе є проблеми. З римами і з усіми, чим я тобі про це розказувала. Ви не переходите на особистості. Ні, ну то справа в тому, що я маю право переходити на особистість, не вилучити. Я просто особисто знайомлюся. Ліна, про особисті проблеми і про самореалізацію. Можна слово сказати? Я знаю, що ми тут всі творчі люди, такі як я. Прошу вас тримати себе в руках і входити в цю коректну, це сказати, коректний дискус. Тож, наступні, хто хоче виступати? Давайте я розв'язку. Прошу. Я тут навчаюся на першому курсі спеціальність філологія. Я зачитаю декілька перекладів своїх. Я перекладаю на українську мову з англійської вірші національного ірландського поета Вільяма Батлера Єйтса. Це мій улюблений поет, мені дуже подобаються вірші. І невтішна юрба. Сміються діти дали, коли з золотим, і плескають в ладоні, в долоні. Не знають вони сну, бо вже північний вітер летить понести їх туди, де круг кружляє у бурю на вісну. Дитину поцілую, притисну до грудей, почую, як могили віддати скличуть їм. Вітрищу їх забули, ридають між людей, дрижать безперервно під сонцем вогняним. Сип'ються в двері раю, і в двері пекла теж, несучи темні душі, спокою їм нема. Тобі, нещасне серце, миліше тобі все ж, за пресвятую діву, невтішна їх юрба. Друге пришестя. Все ширше раз по разу сон виходить, не чує сокільничого він поклик. Усюди хаос, і його не втрима ніщо. Страшне суцільне беззаконня схопило всесвіт, а приплив кривавий, все топить церемонії сопливі. Найкращий люд знесилений страждає, найгірший же в тріумфі торжествує. Вже, певно, откровення йде із неба, пришестя друге вже не за горами.
причастя друге. З фразою цією незвичний образ Духа Світового впадає мені в око. У пустелі створіння з тілом лева і головою людини, гнівне і безжальне, як саме сонце, дивлячись на небо, повзе все ближче, повільно і уперто, відкриві на мірних пустельних птахів. Хоч знов почав темніє, я вже знаю, що за примара наближається повільно, прокинувшись від гуркоту каміння, щоб знову в Віфлеємі народитися. Про кохання. Шумлити сварки диких воробців, блиск зірок супутних сподівань, ті листя плит, що причаровують співців, пронизують потік людських страждань. Піднялося дівча, сама печаль, і велич світу вилята в сльозах, як Одіссей приречена на жаль, та як Пріам з поводною очами. Піднялося і лемент воробців, і зорі, що не варті сподівань, і листя плач, що водить в острах мудреців, звелись в один потік людських страждань. Хочу прочитати власний вірш, який я написала десь років 13, тому він дещо наївний. Я написала його під враженням від прочитаної книги Толкіна «Сільмаріна». Мені розповідається про одного дуже гордого майстра ельфійського, наймання ім'я Феанор, який взяв світло божественних дерев і з нього зробив три чудові камені «Сільмаріна». І сенс книги в тому, що ці камені всі побували одне одне. Отже, мій вірш саме про Феанора і своїх ці камені. Ти так пылающий огонь во тьме ночной, Эльдар сын, искуснейший из всех, и никогда уже не обрести покой тебе, не искупившему свой грех. Твою отвагу и гордыню воспевать вовеки не устанет менестрель. Ты был любим, что тут еще сказать? Ты многих закалил, ты дал им цель. Несметное количество врагов за Сильмарилу ты готов был сокрушить. Твой дух был пламенным, твой дух был не таков, чтобы на полдороги отступить. Всю душу ты вложил в прекрасный свет камней, но камни принесли лишь смерть и боль. Хоть в них горит сияние людей, лауры Линна и Тевпереон, весь храбрый род Нальдоров за тобой. Огонь и лед, и полчища врагов, и вот уже гремел последний бой, но дух твой не спешит в обитель снов. Трижды проклял Моргота за все, за смерть отца, за каждый Сильмарил. Он выслал на тебя все воинство свое, но дух твой злобный враг не покорил. Семь сыновей твоих продолжит путь отца, и вновь, пока не сгинет мир, твой подвиг будет волновать сердца, пылая в памяти, как яркий Сильмарил. Я скажу, ну, по-перше, ти людина герой, тому що в 13 років опанувати Сільмаріон і зрозуміти його, це просто реально. Я маю стати підтиснути тобі руку, але я це зроблю потім. За переклад, я хотіла поцікавитись просто, ну, справа в тім, що важко мені судити, не бачивши оригіналу, наприклад. Я думаю, багатьом так. Наскільки ти, я поставлю такі питання, але чисто щоб уявити, наскільки ти зберігала, скажімо, ритміку, метрику оригіналу? Чи ти робила просто змістовий, таку свою власну інтерпретацію? Ні, я намагалася зберегти ритм, тому в більшості перекладів саме такий ритм, як у оригіналу, як у поета. Прекрасно. І, до речі, за твій текст, якщо він справді був написаний в дитинстві, я зустрічала дуже хороші рими, ну, я не зовсім уважно слухала, я слухала сенс, але, по-моєму, не почула жодної дійсні, що взагалі круто. Дякую. Ще є питання? Зараз просто зачитувала лише переклади, але зараз не пишу щось, так? А, ну, пані лише це був мій власник. Ні, я розумію, зараз саме. Зараз, ну, саме зараз цей момент я не пишу, бо мої всі останні роки, вони про кохання, вони надто особисті, щоб їх читати перед публікою. Тому я вже писала. Коли переживання якісь, то воно само йде. Я пишу, це або просто пишу, але всі
своими глазами видел, как он споткнулся и упал с лестницы. Его никто не толкал. Я же видел. Я видел, клянусь, я смотрел ему прямо в спину. И моего взгляда оказалось достаточно, чтобы соскользнула его узкая водная спина, чтобы дрогнули длинные тощие ноги, обтянутые клетчатой тканью брюк, чтобы пошатнулся он и полетел кубарем, ломая кости, хрящи и суставы чарушного тела. Скрипка его с полными струнами дожимается своего неуклюжего хозяина, закрытым чехлом, у него кресло. Я допиваю молоко и разбиваю стакан озимя, а он не бьется, он откатывается к дальней стене. Меня трясет лихорадка отчаяния и бесконечной растерянности. Я не знаю, когда снова смогу собрать себя, затворить себя заново. Я не стакан. Я разбился на тысячи осколков вместе с ним, там, на витой лестнице старого университетского корпуса. Я тогда не заставляю себя выходить на улицу. Я не могу идти дальше моста. Останавливаюсь долго, часами смотрю, как алые, багряные, золотые листья проплывают вниз по реке. Однажды я принес на вечер пальто кленовую веточку. Убрасывать так не хотелось. Я вложил ее между страниц книги и спрятал на самую высокую полку. Потом сел в кресло и мучительно сухо зарыдал. А недавно я вспомнил, каким он был до падения. Я хочу сказать, вы же не знаете, каким он был. О чем он говорит в его фотографии? Да вы не смотрите на него. Все как тупые чурнолеты. А я взглянул внезапно и остро вспомнил его самосбродную улыбку, его яркие, смеющиеся глаза, ямочки на его щеках, как крепко прижимал худощавые груди книги. Он любил открывать утром газету, но он мог читать первую попавшуюся статью, а потом пересказывал ее мне. Я вспомнил, конечно, не то, как дико кричал и выл он вечерами в светящей обуви, как сотрясались его плечи, сильнейшая боль светилась в его светлых глазах. Однако спасло меня именно воспоминание о его самосбродной улыбке и смешинке. Смешинки в зеленых глазах. Был ли он сумасшедшим? Не отвечаю на вопрос. Я знаю, что должен был оставить это догадаться вам самим, а сейчас просто не могу. Я должен объяснить, что да, был. Я признавал это всегда, хоть смягчал милосердно, говоря, что немного будет. Не в себе. Иногда. Почему я терпел? Потому что я не терпел. Когда любишь, нет необходимости терпеть. Я переживал его боль и буйство вместе с ним. А потом вместе с ним же смеялся и любил солнечный свет, кленовые листья и быструю речную воду под мостом. Увы, я слишком привык разделять одну жизнь на двоих. И когда разбился юный Фридрих, разбилась и часть моего сердца, самая сокровенная, жизнелюбивая и чувственная часть. Якщо навчитись певним прийомам, якщо навчитись вдало читати, то можна.
можна завдяки Слему вийти на велику сцену, так би мовити. І я насправді пройшла такий шлях, я не знаю. Я думаю, що більшість з вас мене не знає, тому що я останні 2 роки дуже-дуже мало свідчуся, але розглядавців останні барикади розуміють. До рівня можна дійти. Я вам напишу це ім'я пабліку нашого. І якщо цей реєструється на Слем, я буду дуже рада вас бачити там. А де приходять ваші Слеми? Наразі ми знайшли приміщення у пабі «Якут Паб Банку». Це верхній вал 30. Ну, він шикарний, насправді, саме для цієї теми. До речі, Сучкош Ткачинський був на першому Слемі цього сезону. Він наш кращий дебютер взагалі. Це кращий такий перший виступ на Слемі, який я взагалі пам'ятаю. Тобто, ну, це от Сашко це формат. Хоча у Слема немає формату, і все залежить лише від того, наскільки він відомий. Так, можна я трошки так почитаю? Я сподіваюся, не займу дуже багато часу. В найпах дитин тютюновий вплітається в кучері, де несуттєво скільки вже разом виплата, де всі годинники від неуваги засмучені. Часом для когось робляться ранні. Очі зустрілися раптом чи ноги під лавою, і розуміння. Це рідко не має значення, це наче секс, що на ранах скінчився кавою, це наче втрача, знайдено, що значно краще, ніж втрачено. А Чехи Сіпо підказав, відпускай без сумніву. Я відпускаю, вже тричі втретє кажу до зустрічі, ще один погляд крізь дочірню куряву. Я досі стримана, хоч мізки у мене куричі. Поїзд рушає, а терези коливаються. Щось починається, хлопче, щось починається. Дякую. Це наступний про минулорічний грудень. Я думаю, що ви пам'ятаєте, було більш-менш. Грудень не радує снігом, не радує святковістю. Цей рік не приніс нам нічого, не сльозогінного. Цей час неспокійніший, яскравіша молодість, бік відчувається гостро поміж новинами. Північна Корея втратила віру, сьогодні ховатимуть фільми віра. Ріки не змерзли, лише підзабули, де витоки. Нашу хворобу вже вкотре ділять на стадії, нас довели до безії, вади політики. Плаче Північна Європа, почувши по радіо. Нас дерної людини позбавила смерть, передчасно Вацлава Гавла. Небо над нами тепер майоріє прапором, зшити на планки посіх ідеалів тишею. Ми будемо тут, відчайдухи і провокатори, станемо скоро свідками найвизначнішого. Настала б Москва, згадавши вірю, тобі кордію. Дякую. Останній текст – це така візитна картка, за яким я не знаю, всюди, де я з'являюся періодично. Ти прочитав «Mein Kampf» по третьому колу. Ти проти жебрацтва і рани пожухлого листя, ти обіцяєш життя без жорстоких приколів. Ти подаруєш світові соціаліста. Ти є слабенький дух, наївний тіл. Ти до життя у джунглях не маєш хисту, всі почуття, як яблука, перестилі. Ти подаруєш світові пацифіста. Ти не приймаєш обличчя чепунених фрау. Для тебе все краще в світі, гріховний, нечисте, ти вірила з перших кроків товариша Мао. Ти подаруєш світові комуніста. А я маленький ледащий, дитина і дітром. Я задихаюсь в квартирах, живу на площах. Мені в легені свободи, будь ласка, вітро. Мені віддайте у її безіденні ночі. Вони переконують мене навіть заочно. З мене тавро політики смокче хтиво, сокий і сили. Проте я народжу синочка. Я подарую світові просто диво. Дякую. Yeah.
Це все по приколу є. В запасі мінімум рим. Мені під 20, та я почуваю старим. Я залишу тобі всі вірші на пам'ять, бери. У разі чого ти знаєш, просто набери. І я не знаю, де ти, Київ або третій рим. Хоча раніше зв'язок нас відрізняв від тварин. Хоча раніше творив, а зараз тупо шнуркую. І десь перед очима мав для себе чітко метую. Події пам'ять стирають і буря. А ми все глибше свої нори пориваємо бурим. Сніг бурий, від моїх недомовок і фальші. А ти давай і далі, в мене тим брудом кидайся. Дурні роззявили пащі, підготували кулі. Переривається сигнал, тебе не чую. У тебе сенсор поцарапаний, у мене серце. Це не одна з проблем, яким зарадиш серце. Я поза зоною, зітрукаю встав. Ідіть подивитись, яким я ідіотом став. В режимі рок-стар, башка димуть, гуде. Просто заткнись і виліз мене хоч на день. Абонент не відповів, мабуть, метро. Чому тоді палає кожен мій паршивий мікрон? Чому тоді від тебе залишився тільки попіл? Перепишіться, собі посмієтеся потім. Ну так, трохи трагічно, типа по-дитячому. Юра, можна питати? Да. Ні, ти зайкнув, ти записуєш? Ну так, да, так. Да. А ти музику записуєш, знаєш? Ти читаєш? Ну так, ну, да, ну в мене є це, типа, записане пісня. Ну, шматок. Це просто більше хіп-хоп, ніж. Український хіп-хоп потрібно розвивати. Україномовна якісь на тексту зашла. Я знаю, що ти побачив Глевін. Глевін? Так. Просто так приколом. Це банки чи що? Ну, ще так шкалиться. Я не буду виходити. Взагалі, мучу все накладати ще в невірний пенсіонізм. Це дуже страшно. Я філософ третього курсу. Це діагноз. Але я пишу російське. Що нас тримало? Ні, не все. Мені ж погано ще все викладається в Україні. Спрятаться под одеялом у крысе. От твоего я не буду тебя искать. Я могу скрываться, лечиться, пить, лечить свое слабое тело по пескам. 128 раз проси меня остаться. У меня депрессия, апатия. Я чувственный калека. Мне так безмерно больно, что на старт я воспринимаю как пожизненное кредо. И пропадай, и забывай, но молча. А жить вдвоем сложнее, чем поодиночке. Я не планирую забыть, я хочу помнить долго. Хранить твой голос в самой дорогой коробке. Нам так нельзя, услышь хоть это. Мы не играемся, мы проживаем жизнь. Придать все свои ценности, мечты и следом, так ничего не поняв, покатиться вниз, проверить чувства на корыстность, быть верно преданной тебе, быть одинокой, но без риска. И не держи ты, к счастью, и мусор. Есть еще, я еще одну. Мы едем на север, где weather forecast не обновляется вечность. Там дождь зачастил так, что солнечный день всегда странноват и поспешен. Читать Шекспира, лежать у камина. Говорят, что камины там есть у всех. Под пледом пить теплые красные вина и чокаться шепотом за успех. Я буду так мерзнуть, что просто страшно. Ты кручишь мне шерстяные носки. Но мне, конечно, этого мало. Так что давай, снимай свои. И спать с тобой крепко, тоскуя по дням, которые будут у нас впереди. Согревай меня, разбирай по частям, а потом вдвоем на дождь поглядим. Я визуально, аудиально, не важно.
знаю, на який проєкт тебе запрошувати. О! А можна я тоді ще розвитку читати? Ну, але вона так, ну, це дуже ексгибіціоніст. Що вона такий собі? Можна паралельно знімати, що ми одяг. І це буде перформанс, і я буду за. Я проти структури. Я не доверяю людям, которые не умеют страдать. Они еще хуже, чем те, которые выставляют свое страдание на показ. Что ты со мной делаешь? Какое страшное, какое холодное и непробиваемое существо, как я, вдруг подогрело и сложило свыше. Ты заставляешь меня мечтать, ты заставляешь меня хотеть быть слабой, ласкаться о твою руку, нежиться в свете твоей заботы, просить подержать меня на руках еще хотя бы минутку. Мне даже страшно подумать, мне безумно страшно, а вдруг это обман. И в голове рождается фильм «Убивающий». Он пишет мне смс, прячет телефон в карман и рассказывает о футболе своей девушке. Той самой, что гораздо ближе к нему, чем я. Он делает так все время, но мне как-то не хочется вникать в его мотивы. Ему нет оправдания. Затем он берет ее за руку, они гуляют и в конце концов попадают к нему домой, а может быть и в отель. Там они пьют белое сухое, о котором он так много говорил мне, хваля вкус и эффект легкого хмеля на безголовных болей и утренних печалей. Он смотрит на нее голодно, почти агрессивно, но в то же время спокойно и самоуверенно. И она оттаивает под этим взглядом, взглядом, который снится ночами мне. От мысли, что он раздевает ее, укладывает на кровать, мне хочется кричать настолько больно, что картинка не выходит у меня из головы. Почему, когда счастье оказывается таким возможным, страх боли закрывает к нему дорогу, заставляет сидеть в своей норе? Не слишком весело здесь, но хотя бы спокойно. Давай лучше вот о нас, давай отбросим страшные невротические синдромы. Если у тебя кто-то есть, я не хочу об этом знать. Ты прилетаешь в Борисовский аэропорт, я стою в толпе встречающих, встревоженная и перепуганная, с безумным желанием убежать. Но как только я встречаюсь с этим взглядом, по телу разливается кипящая ртуть, меня парализует. Сколько секунд успевает пройти, прежде чем я впервые вдохну запах твоего тела? У меня подкашиваются коленки. Мы все еще боимся друг друга, все еще полны уважения и аккуратности, внимательно вслушиваемся, и не только в речи, а еще в жесты, чувства и даже дыхание. Такие истории я придумываю каждый день, иногда несколько в час. Иногда не могу отделаться от одной, особенно приятной, целыми неделями. Они составляют мой мир, мою реальность. Если ты меня обманешь, я умру. Дуже жіночий текст, особливо в той момент, що ти така непробивна, така вся сильна, це, і ти стоїш така тендітна, маленька, і все це читаєш, і це так, так жіночно. Дякую, милої жіночі. Ну, принаймні, скажімо, ти тут посіла на картах і не знайшла Троєщинський базар на тебе, то все прекрасно. Дякую. Вона ж Троєщина, вона знає. Чудово. Ти мені залишив тут номерок. Починається суровка. Где бы ты ни был, куда бы ни шел, ты скоро проснешься один. Вчера было ночью так хорошо, а после в наушниках сплин, работу закончил, идешь на балкон. Хочешь, чтобы кто-то воскликнул, пой мне еще, и укрыл с головой пледом. Я скоро привыкну жить, веселиться, любить по ночам, а утром мечтать об укрытии. Пой мне еще, кто-то мне закричал, ветер. Он будто в забытии кричит и тревожится и поет вместе с моими словами. Он не покинет, он не уйдет. А люди уходят, кивая, прощаясь до нового октября. Я скоро такой же стану, строптивая девочка января. Я буду дружить с туманом, и щедрость моя будет мне назло растаскивать мой парламент. Помни еще, тебе не повезло, ветер, что ты не с нами. Скоро рассвет спрячет ночные обиды. Крошка, не бойся, возьми 3 рубля, колки и крошки хлеба.
Громко орет «Бери право руля», лоцман без звездного неба. Крошка, беги за удачей вперед, все позади оставит. Тихо плывет наш ночной пароход в утренний порт печали. Крошка, не бойся, я буду с тобой, мне никуда не деться. Я ведь на палубе верю в любовь с милым, заботливым детством. Крошка, лети словно чайка, скорее, не упусти свои числа. Ночью вино, а на утро мигри, боль безо всякого смысла. Крошка, билет продают где-то там, ждут миллионы так близко. Лоцман, идите ко всем чертям, зовите скорее пианиста. Крошка, иди, ничего не боясь, выигрыш в твоем кармане. Эй, музыкант, сыграйте-ка вальс, Шопен прибудет с вами. Вот он прозорный, может, так хочу прочитать. Называется «Письмо с крайнего севера». Я тоже люблю писать пустые, вот если бы он будет продаться. Письмо с крайнего севера. А у нас холодно, и дождь моросит. Боже мой, бедные жители северных стран, если мне здесь так зябко, то как же они? Плохой из меня прагматик, знаешь ли, слишком много чувств. Я так люблю говорить, что все будет хорошо, даже если не уверена, что это так. Слова материальны, скажи мне, что это правда. Осень не время для Битлз. Их безупречная легкость никак не сливается с пронизывающим ветром. Их время лето, беззаботное лето. Знаешь, в одних песнях тексты, а в других стихи. Мои дети будут знать стихи Васильева наизусть, буду и на ночь читать. И Цветаева буду, и Бродского, и пусть они ничего не поймут, но когда время придет, они уже будут в центре литературного мира своей безнадежно влюбленной в поэзию мамы. Ты. Тебя так много в моей голове. Ты будто включил кран нежности и оставил его открытым, как забывают кран на кухне. Я, словно чашка водой, переполняюсь нежностью и теперь больше похожа на бахчисарайский фонтан, из которого все время вытекает лишнее. Эта нежность не лишняя, но я просто не в силах удержать все это в себе. Я не губка, хотя могу впитать в себя все свои надуманные обиды и весь дождь, который не спадает на меня так гордо и уверенно. Как бы я хотела знать, что все происходит не случайно, что мои руки способны согреть. Мне не хватает уверенности, знаешь? Подари мне ее на день рождения. Или просто так. А не хочешь — не дари. Если не хочешь, значит, не заслужила или не нужно мне это. Когда я вернусь, то вокруг меня больше не будет дымки. Когда я вернусь, все как-то добудет. Когда я вернусь, закрутится новая карусель. Поддержишь меня, чтобы я не разбилась перед тобой? Знищить він на чиї, і так часу не розкрутить.
йшли у бій без захвату і запалу, без голосних фанфар і закликів пустих, йшли за те, щоб сонце ще раз встало, за те, щоб гарматний гур підстиг, йшли не за ідею через страх чи лють, не за ілюзії кришталеві замки, йшли за те, що вдома їх ще ждуть. У розпачі нові зустрічають ранки, допоки сходить сонце над Дніпром, і вітер пронизає степ широкий, а дух не скостенілий вічним сном. Йшли за віру, за любов і спокій. Вечер на манеже, а, вот, ну, рептик, да, рептик, да, рептик, уже было сказано. Але по тексту, ну, можливо, це мені звідуально не сприйняття, але для мене тема Великої Вітчизняної війни, її прославлення якогось такого патосу, фактично, схиляння перед нею, є, ну, не зовсім класно, не зовсім чудово, чудово, як це сучасно. І дуже сильно відмовний претензію. Ну, це для мене, це моє сприйняття, тобто, якби, це взагалі, я сприймаю, суть тексти молоді, які пишуть про ту війну. Для мене це щось на кшталт віршів про мову Калинов, батьківщину Україну і війну. Це якісь такі тексти, виховані школою. Ну, це тема. Тобі не сподобалось? Ні. Ну і що далі? Ну, я нічого, я скажу, я, це моя просто думка. Я а я слухала голос, я же чула. Що? Голос класно. Серйозно? Я думаю, що більше про війну для цього голосу відповідає. Я згодна, але, власне, я кажу, це моя антипатія до цього тематичного блоку текстів взагалі. А я не переживала, що це буде. Наприклад, кожного ще болить. Кожен мені не чула, що ти пише. Я нікого не засуджую, боже. Чого ви мене всі кидаєте помідор? Таких ще не знала.
вибач, іронії моїх присмак нехай не річ. А може, тобі відпочив в Карпатах, де гори і сніг? Час завершити свисту. Знову безсоння вночі, то слоненят полічи. Вітання усім і коту. Так. Зустрічайте самотніх сокирками і роменом. Це, може, найкращий гербарій для їхніх душ. Бо люди самотні несуть на своїх раменах тягар несправдешніх кохань і нещирих друг. Зустрічайте печальних полином і чебрецями. Бо так пахне вечір, його не зглядума суть. Настояне небо, тополі йдуть ченцями, за обрій світу тополі усі йдуть. Для мене? Питаю. Тільки не рвіть барвінку, бо, може, ті квіти поета перша почав. Хочете знати? Насійте мені попід вікна червоних жоржин і мальв. Між липи і бульвару світлі вуличних крамниць. Пане, стійте! Гляньте! Гляньте, пане! Ліпо! Подивіться, сяє медом із полиць. Спиниться добродій, щоб себе розважити. Буде крам стукати, куди розглядати. Дайте мені серпень. Дайте серпень. І простягне гроші перерахувати. Молода кравчиня винувато гляне і плечима зниже, і ні всіх ні тих. Серпень буде завтра, тільки завтра, пане, бо сьогодні, бачите, серпень не достиг. Що ж, яка невдача думає про себе? Це пусте. Страшніших не було б образ. Ну, коли не серпень, червень мені. Чебрецем і червень я куплю у вас. І дівча покірне мало не заплаче. Як же тому пану можна пояснити? Червень був учора. Був учора. Значить, що сьогодні червня не купить. Елегійно, коли не ввечір поміж липи. Плине поміж кленом, хмарно снує. Хтось комусь шепоче. Липень. Те, що є сьогодні, тільки те твоє. Я б хотіла сказати, що можна, якщо вони мені прочитають, то хтось ще
хоче прочитати, нас просто залишилось десь 40 хвилин ще. Дякую.
Дякую. Типу, якщо говорити про інтонацію, ну я не знаю, чи не виразно, чи ні, ну просто як я слухав, то типу, тебе трясе від цього, типу, я не знаю, це через тебе проходить, в мене таке враження, що, типу, от, ну серйозно, на секунду склав, що ти просто зараз розплачешся від того, від всіх тих емоцій. Не знаю, може мені просто здалося, але, ну, типу, оце реально, може це свічка така. Насправді мої сусідки, які заходять, то знають, що про мене можна написати книгу «Дівчатки і їх комплекси». Насправді, коли тобі кажуть, що ти читаєш, а не інтонуєш, то все дурниці. Ти дуже гарно прочитала. Плакати
з чимось поговорити. Я встигну на потяг, але боюся, що твоє життя і це зробити. Дзвонили люди, які хотіли це почути. Мене звати Саблу Бориса, але останній рік я відома як Аріна Саблу. Ну, я просто змінила ім'я. Так, я змінила ім'я. Я навчаюся в ШЕВІ на факультеті українська мова, іспанська філологія. От, разом з Яніною Буяк ми перетиналися дуже багато разів. І потім ми з первого класу. Я прочитаю дві поезії українською, ну, російською. Перша поезія – це про душі, які колись були пацифістами. Скажи, що тримає нас у цьому місці? Загнуздана осінь, яка лиш зрідка затікає порубцьоване тіло вулиць. Якби ми вчора впали обличчями в ту калюжу, якби ми мали обличчя, може тоді повернулися. Щось змушує нас бути його легенями, напружуватися щораз для вдиху. Вірогідно, що скоро той сивий дідо сховає нас в кишеню собі на лихо. Якась жінка, що нещодавно втратила чоловіка, застібне нас у гаманці. Та знаєш, навіть якби нам лишили щілину або покликали, то ні за що вже не замкнулися двері ці. Ти ще пам'ятаєш це відчуття, коли вся шкіра пече або судомить якусь кінцівку. Звісно, це все не найгірші симптоми хвороби, людське життя. Та все ж ми маємо чим пишатись, бо не тримали в руках гвинтівки, вдавали бувалих двох пацифістів. Надсилали батькам вітальні листівки, і, як завжди, вони нам доларів 200. Ти віриш у нашу країну? Чи зможе вона без нас? Насувається темно-синя стеля, наче хтось їй голосно крикнув «Фас!». Друзі, подумайте про мобільні телефони і виключіть звук. Не виключите? Ні, це просто вже десята людина. Наступна година досить легкий, тому що вже всі стомилися, я дуже стомилася, наприклад. Вона прийшла. Вона прийшла не до тебе, розхристана, впевнена у собі, розплітала речення, як дитячі кіски. Насправді, вона так і не сказала жодного слова тобі. Вперше просто мовчала, аж надто близько. Її очі бігли за літерами чужих газет, її губи торкалися чужих філіжанок, і розмови з друзями, що варто дивитись вперед, ти лишав, зачиняючи двері в наступний ранок. Стіни тримали емоції за собою. Ти стримувався, кухонними ножами коло внутрішній лід, ледве тримався, ховаючи думки у великі собою та експортуючи їх на далекий світ. Бог з тобою! Іди під три чорти від мене, моїх думок і мовчання, яке без тебе чомусь віриш, ділиться на склади. Не завжди те, що втрачаємо, хочеться після знову. Бувай! Останнє я прочитаю, не знаю, може хтось скаже, може верлібр або російською мовою, як ви вважаєте? Верлібр російською мовою. Ні, верлібр російською мовою. Ну, таке, основно, не знаю таке. Художник. Ось врачує таксисти. День повільно котиться зі сходинок. Ікони ідуть тротуаром, милуються смаглявими азіатами. Шепочують тихого голосу сутінок. Ти буваєш тут часто, майстерно виводиш пензлем чужі почуття, і кожен мазок робить їх незабутими, схопленими і вплетеними у вінки безлічі вічностей. Кожен сам вирішує, яку вічність купувати. Усе продається. Відкриваєш каналізаційні люки, часто насправді рідко подумки. І, як дівчата на Івана Купала, пускаєш свої вінки, топиш свої вічності. Найслабші дні, які минають, найслабші миті, які губляться. Понеділками це така замальовка, що можна дивитися під дозою Рамштайну, а неділями, коли вулицями гуляє більше людей, під завивання Дженіс. Сонячний Туніс криється віднедавна в тобі. Звуки трамбіт, ти у білому, ставиш діагнози перехожим, вони уважно слухають і вдають, що розуміють. Ти продовжуєш, вони ще кивають, але вже не вдають нічого. Роздивляються будинки і лише на останніх словах твоїх заплутаних речень кидають поглядом в твоє обличчя і так само кивають. Як ти малюєш? Так само, як я дивлюся внутрішнє кіно, коли сплю сонце. Ще чи
Ну, у мене серйозно банально насправді, я пишу про кохання. Всі пишуть про кохання, і це насправді дуже банально, але ну, я пишу не бачу, там я не професійний поет чи щось таке, а я пишу, коли щось відчуваю, таке про що хочу написати, тоді пишу. Сумуєш? Ні. І я не дуже. Послухай мене зараз. Але тут можна було закінчити. Серйозно, мені все було. Музика хороша, було читати. Можна? Сумуєш? Ні. І я не дуже. Ми бачились 3 дні тому. І море зсохло у калюжу. Питання відповідь. Чому? Кохаєш так. Ти певний? Ні. І я не знаю, чи кохаю. Проте пливемо у чернині. До пекла? Ні. Скоріш до раю. Ти бачиш? Так. І я це бачу. Сьогодні зима, як ніколи. Ти плачеш? Ні. І я не плачу. Хоч і від чистих сліз довкола. Стояла весна на дорогі, сама проводжала зиму, а та у нічному вагоні чесала свою сивину. Дивилась вічі асфальтом, які прокотились дощі, махала рукою тим пальтам, які замінили пащі. Сміхалась сумним перехожим, дала другий шанс почуттям, і ти, хто заснути не може, печальним розбитим серцям. На першому курсі соціології. Ну і перший вірш, це він для мене класно послав Сергію за минулим. Отже, реквієм тобі і мені. В колокольник залишає глибокі порізи на обличчі, заливаючи терпку червоним вином листа. Коли погляд знищує мрії, розсипаючи гострі уламки по свідомості. Коли маленький молоточок відчує б'є по висках, коли біль має сенс, а серце розривають ніжні кігті. Коли усмішка вбиває, без слів, твоя усмішка, смерть. Я бачила в твоїх очах світло, зелене світло, світлофор, іду. Я бачила в твоїх очах відображення, своє відображення, дзеркало, дивлюсь. Я бачила в твоїх очах порожнечу, чорну порожнечу, прірву, падаю. Ти тримав мене за руку, тепло. Ти цілував мої губи, ніжно. Ти обіймав мене, міцно. Ти подарував мені букет зради, боляче, дякую. Тоді я чула твоє ім'я у своєму голосі, я бачила твою тінь на моєму сонці. Я говорила про тебе у снах, я жила тобою тоді. Тепер мене чути, у мене є ім'я, мене видно, не топчи моєї тіні. Я говорю, у мене є свої мрії, я дихаю, я живу сама. Тепер мовчки. Ми дивилися одне одному в очі, глибоко, до дна душі. Ми говорили про життя, голосно, дзвінко. Ми любили, по-справжньому, без слів. Бувай. Що це було? Не пам'ятаю. Безглуздо було ховати спогади у пісок вічності. Розжарена пустеля розплавила все, навіть найдорожче. Немає спогадів, немає людини. Може, тебе не було? Ти пам'ятаєш? Ні. Але моє ім'я не дає тобі спокійно жити. Моє щастя не дає тобі вільно дихати. Моя любов отруює твоє серце. Ти пам'ятаєш. Не прислухаєшся до моїх кроків, не вдихаєш аромат моїх парфумів, не заглядаєш мені в очі, не смієшся, не любиш. Ти більше не любиш, і я не люблю. Не мій, не твоя, ніколи, кінець. Ми розійшлися під шквалом аплодисментів, раділи скептики і клоуни. Ніхто не одягав масок, всі сміялися, щиро. Не люблю щирих усмішок, вони жорстокі, занадто. Ми розійшлися, без фальші, без сліз, без скандалів, порізаних вен і битого посуду. Тихо-тихо, але назавжди. Прощавай, коли подих ранить, коли погляд знищує, коли усмішка вбиває. Саме тоді помирає любов. Довго, боляче, важко, смерть. Я була сама на похороні нашого першого кохання. Сльози, біль, досить. Реанімуйте моє серце, реабілітуйте мій рай. Yeah.
Ну, і ще я, ну, загалом я прозаю, як і багато хто. А можна я не купити її? Там було виски. В українській мові немає слова виски, є слово скрой. Ай-я! Точно, вибачте. Добре, дякую. Ну, це такий, шишиш і фір. А все, це інше відставалося, ні? Я тобі потім розкажу. Мене тут вважають за мудака, тому я буду мовчати. Ні, школи так бракує світу. Іноді достатньо однієї ночі, щоб подорослішати від цього життя. Ніч уже вагітна новим днем проштовхується крізь простір своїм велетенським, всіяним золотистими зірками кузом, залишаючи за собою шлейф темряви і прохолоди. Народження світла приносить темряві смерті, але світло також дає життя темряві. Коло замкнуто, сили зрівнено. Хто посмів би щось змінювати? Місто заснуло короткочасною смертю. Тиша моторошно виспіває нетріснутим сопрано безголосою мелодії. Мовчки йдуть освітленою алеєю. Сама, але не самотня. Коли поруч нікого немає, навіть обійми холодного вітру здаються приємними. З повільненою впевненістю йду далі, слухаючи дзвін поцілунків, тендітних каблучків та асфальту. Темрява завжди надає подіям інтимності, пробуджує згасле почуття, розкриває навстіж душі, виливаючи весь їх міст. Добре, що мені не видно душевного бруду. Вночі колір твоєї совісті не має жодного значення. Просто темрява не любить світла. Пам'ятай про це. Кутаюся в тоненький плащ і продовжую свій шлях. Позаду сновигають тіні, чи то шелест чужих кроків, що намагається йти в такт з моїми. Струм у пальцях, рум'янець на щоках, прискорене дихання. Страх холодним струменем вривається у діри моєї душі і свідомості. Небезпека. Вночі кожен перехожий здається ворогом. Вночі будь-який звук паралізує, а рух лякає. Вночі можна втратити людську подобу, втратити контроль. Вночі не видно вночі очей. Вночі вистигає життя. Вночі немає душі. Вона не жива, але й не мертва. Вона просто є. Її ім'я – ніч. Пора року – ніч. День тижня – ніч. Настрій – ніч. Колір – ніч. Моторош. Страшно, коли зрячий блукає навпомацьки у темряві, розплющивши настіж очі. Страшно, коли німий беззвучно кричить так, що аж памороз укривається легені. Страшно, коли самотній тримає сам себе за руку. Мені страшно. Людина боїться всього, її лякає навіть сам страх. Страшно втрачати, кохати, вірити, плакати, помирати. Коли приходить страх, тоді заходить сонце. Саме страх годує темряву, що охоплює людську свідомість. Страх життя. Чого боїшся ти? Якщо ти прагнеш світла, то побачиш його навіть кінчиками вічі через заплющені очі. Якщо ти віриш у світло, то воно обов'язково знайде тебе. Світло любить людей, посилково-барвистий сміх, полунично-вишневі погляди. Світло знає, що таке любов. Ніколи не оглядайся в темряві. Заплющ очі і йди вперед. Не бійся отримати удар в спину чи відчути холодне лезо на незахищеній шиї. Порожнеча поглинає страх, біль, розпач, злість і стає ще густішою, ще небезпечнішою. Не бійся її, бо вона може поглинути і тебе. А ще краще, не ходи у темряві сама. Кажуть, темрява знищує людину. Дивно, бо я досі дихаю. Мені ж мріє надія, що будь-яка ніч колись повинна закінчитись. Я йтиму вперед, незважаючи ні на що. Щоб перемогти свою темряву і стати свідком народження такого бажаного нового дня. А з новим днем завжди приходить можливість нового життя. Цього достатньо, щоб продовжувати свій шлях. Цілком достатньо. Чого приховати від цього міста? Що немає де діти, щоб вона мене не бачила?
Чи є лише дві подруги, яким я можу сказати так, щоб мова була хоч на мить зрозумілою? Трохи соромно, що ніколи не мала своєї тайни. Що всі мої істини не прикриті. Хочеш – бери. Та ніхто вже й не схоче. Дивись. Там за обрієм сонце сідає. Сядемо поряд із ним. Покуримо. Курити будеш ти, а я дивитимусь на твої руки. І я мріятиму стати димом, який отруює твої легені. І вільно злітає туди до зорі. Дивись, літак. Полетимо після екзамену в Анталію. А зараз я чекаю завтрашнього дня і мрію про післязавтра. І хочу, ох, як я хочу мати когось, чиї руки все ще лишалися для мене мрією. Зараз я бездарна. Всі мої успіхи – фальшива підробка. Досягнення рівняються з андеграундом. Я тільки й маю, щоб релізу невикористаного натхнення. І квиток – один. Без можливості відстрочки або повернення. Не вантажу. Твоє серце. Поїзди
скажеш зараз? Зупинися, Люба, будь ласка, послухай мене. Тебе чисте серце. І ти з цим нічого не зробиш. А чисте серце болітиме, буде відчував яскраво і гостро, буде самотним. Але дуже чисто. Ти не вмієш любити, чуєш? Ти вмієш любити. Майже ніхто не вміє, а ти любиш. Подивися навколо, чи багато таких, як ти? Мовчи зараз. Бо коли дійсно захочеш кричати, ти не вийде. Це ясно, Люба. Легені ледве набирають повітря і здуваються. Усе ж ти давно аритмія, воно забуло про почуття і мов достукатись до завтра. Ти не закричиш, ти заповнешся своєю безвихіддю. Зупинися, кому кажу. Люби, люби. Останні твір треба було прочитати з таким, ну, таким маніакальним таким тоном. Так що тобі не каже? Ми дівчинка, ти не розглядаєш. Це було дуже класно. Що хочеш? Опа, що хочеш? Ну, те, що мене знає, це мене звати Паша, я навчаюся в цьому вузі на факультеті економічних наук. Я трошки відрізнився, але те, що я поки почув, я додам трошки. Перший вік – серйозне рішення, серйозна тема. Коли посміхаються порноактриси, так чисто, неначе самі для себе, їх обіймають продажні матриси, чорні від пилу, від болю, від нерва, здається, що цим волонтерам душі вже не загрожує старість, і в пам'ять дитини завжди молоді, по крихтам приносять радість. І хай їм позаздрить робочий планктон, що голиться піною з рота, крізь нерви і біль, тришаровий кондом їм радість приносить робота. І плавиться вірність, немов шоколад, і воском стікає сумління. Хіба ж це злочин? Любити ягнят, що всі демонструють уміння. Любити людей, безкорисно, за так, приносячи в душі надію. Що попри наругу, розквітне як мак, і Бога забута повія. Ура! Так, ще один прочитаю. Хай знаю, що тільки я ще раз пишу про кохання. Вірш має дві назви. Один з них називається, ну, одна із них сонце, а друга дівка – це просто космос. Допоки ти не зігрієш сонце, не заїскаються хімічні реакції, не злітиме образ в блакитному оці, жадане, як миті еякуляції. Допоки не битимуть загнані коні, тіло без променів ти покололи, я бітиму душу об власні долоні, немов пісочок розхекане море. Якщо не зустріну тепло твоє вранці, обійми широкі, як листя монстери, не вирветься в космос, як протурберанці, душа ледловима, як геліосфера. І допоки усмішка сіяла в червінці, допоки комети торкаються неба, ти будеш завжди називатися сонце. Для мене, для Шикіна і для Бе. Щоб ще таке прочитати? Серйозно, давай, соціально. Це дуже серйозно, так. Да. Що серйозно, добре. Він називається безпартійний. Хотіли серйозно? Я безпартійний тарисат. І правля лише руками. Мій меч, язик, мій дім, вокзал. Я безпартійний комісар. Я вітру в полі командир. Я губернатор мертвих вулиць. Мій зір єдиний поводир. І сам собі я однодумець. Я генерал померлих бджіл. Міністр я шпалер, фіранок. І мною запрягався віл, що за собою тягне ранок. І сам я більшість, лиш вона могла зробити комісаром такого попідька, як я, безвладдя зачатого станом. Та щастя цьому є біда, хоч в мене пости дуже видні, до людської влади є стіна. І я безпартійний, безпартійний. Для тих, хто мене знає погано, я зачитаю трошки новіше. Останній. Але тоді буде ще остання тоді людина зараз. Я тобі пропоную їх зачитати наступного четверга на літературному слайді. Да. Ти все не станеш. Навіть це цікаво. Хоча я ніколи не вважав себе слевом. Я вважав, що всі є. А чи бачив колись слевом? Можеш всі. Добре.
речі з вами не відважаються. Ви не сприймайте це на себе, бо кожен розуміє себе таким, як є. Я вас всіх не знаю, звичайно. А тому це не може бути про вас. Так точно образимо. Є тільки три людини про світу тут і дві не про світу. Точно. А ми згадали про всіх. Які ваші знаєш, бо ви згадали. А всі інші, слухи, вас ждуть. У мене забрали і нас хайпували. Не вас. Став. Як звати? А, Карпо. Богдан Ткачук, фен нашої пісні. У мене забрали людське суспільство. І не в'язали до нього людей. Коли тебе згода, усе щире панство. Чи свинство, чи мав, чи зачумлених сов. Тваринки, картинки, якісь лопухи. Причепа у мене, потягує кров. А он де несеться, збадивіть сухий. І сильний, сміливий, сьогодні лов. Душі там немає, і не шукай. Навіщо? Потрібно? Кому? Може вам? А фіз. Залиште. Той знає рай, коли всі ім'єртики зароблю я сам. Достойна я згодна, це все, це собі. За гроші продався хороші собі, любі. А десь він Качинський. Напише він знов, що жити не треба. Що жити так не треба, хоч з носа кров. Горять очі у поетів, шевченківські дні. І з висоти свого лету вирийте глибокий рід. Бо жоден романтик-ідеаліст не знайде відповіді на питання, не знайде філософи великих міст, освічені люди, сім'ї Богу. Щось розказала я губу. Пробачте, питання звучить навіщо? Навіщо ваша скромна любов? З якою повірчується знов і знов? Навіщо поезія? Навіщо вірші? Свої болячки з глибини душі? Ви дістаєте і хвастаєте з ними. Ну що паралельно йде конкурс рими? Навіщо? Похвастатись? Ось і все. Бо на кожну проблему рішення є. Раціональніше всього ниття. Що, вже обуренням зайнялися серцями? Я також обурена людина він. Живе він на світі. Пише вірші. Такі, що за душу. Чесні такі. А вона все пиляє його. День при дні. Питає, може вам допомогти? Може. Що легко? Напрягу не треба. Якщо щось робити, то краще сварки. Хоч кожен день виїдять печінки. А хтось лише замучений і хоче робити. Але, щоб вдачі його не змінити, як лікуватись? А що буде знову у віршах тих сильних у спілках? У когось є принципи, у когось характер. І соціотип, темперамент якийсь. Та що, так?